Наркотичний подарунок для нареченого приготувала львів'янка. Замість начинки у пельмені жінка вклала 36 таблеток Субітексу. Проте передача до адресата не надійшла. Кулінарні вироби спочатку вирішили продегустувати працівники колонії. Всі сипучі продукти пересипаються, всі коробки, банки, все вскривається, перерізається. Всі предмети, всі продукти харчування, всі перерізаються. Відкривали пачку, висипали на посуду і розрізали. Під час розрізу було виявлено в одному пельмені, після того всі решти були перерізані і було вилучено 36 таблеток овальної форми з написом B8. Жінка, яка принесла передачу, переконує, не знала, що у пельменях. Мовляв, їх попросили передати за ґрати друзі ув'язненого. Зазвичай передачі я сама купляю в магазини, а цього разу в мене не було часу, тому що хвора дитина, і радо допомогли. Просто два молоденькі хлопці просто принесли мені, сказали, в якій годині просто забрати кульочок, що там нічого такого немає, овочі. Вилучена партія наркотику на чорному ринку коштує близько 50 тисяч гривень. Вона є рекордною для пенітенціарних закладів Львівщини за останніх 10-15 років. Тепер жінка, що принесла до колонії дурман, може й сама потрапити за ґрати. За посередництво у розповсюдженні наркотиків їй загрожує до 5 років в'язниці. До слова, Субітекс – це медичний препарат, який використовують для лікування наркозалежних за програмою замісної терапії. Його вважають елітним наркотиком. Одна таблетка може містити до 15 доз.